Радіо UA Чикаго. Екс-міністр Міноборони Британії Волес закликав Зеленського активніше мобілізувати молодь, бо Росія потай мобілізує всю країну. Середній вік бійців на фронті – понад 40 років. Я розумію бажання президента Зеленського зберегти молодь на майбутнє, але факт – Росія потай мобілізує всю свою країну. Путін знає, що пауза дасть йому час для створення нової армії. Тому як це зробила Британія 39-го і 41-го років, можливо, настав час переглянути масштаби мобілізації, сказав Волес. Також Волес висловився про контрнаступ ЗСУ. Ми є свідками початку битви за Крим. Колишній міністр оборони Великої Британії назвав контрнаступ України успішним. Направду, успішним. З його слів, зараз можна спостерігати початок битви за анексований Крим. Волес наголошує, що ЗСУ повільно, але впевнено просуваються і проривають російські позиції. Він каже, що Захід має допомогти Україні завершити цю війну. Радіо UA Чикаго.